Hyundai переїхав на Городоцьку 282А. Офіційний дилер Богдан Автольвів відкрив новий автоцентр Hyundai. Автоцентр на Городоцькій Hyundai, який відкрився вересня цього року, входить в корпорацію Богдан Авто Холдинг, що гарантує найбільший склад автомобілів Hyundai у Львові, в нашому регіоні. Також він гарантує постійні знижки, акції. Також у нас кваліфікований персонал, який постійно проходить навчання в навчальних центрах від компанії Hyundai. Сучасний автоцентр Hyundai на Городоцькій відповідає усім вимогам корпорації Hyundai Motor і надає увесь спектр послуг. Продаж всього модельного ряду Hyundai, кредитування, страхування, гарантійну та післягарантійну підтримку для клієнтів, кузовно-малярні роботи. Напередодні зимових свят ми пропонуємо нашим клієнтам передріздвяну акцію. Всі власники автомобілів Hyundai, які приїдуть до нас, отримають знижку на сервісне обслуговування автомобілів, 50% на роботи і 10% на запасні частини. В автосервісі автоцентру Hyundai працює високопрофесійна команда автомеханіків. Вони у стислі терміни проводять ремонт та технічне обслуговування автомобілів. Тут пропонують клієнтам спостерігати за всім процесом, що відбувається з їхнім автомобілем. А кузовно-малярна дільниця за потреби якісно і швидко відновить пошкоджену машину. Якщо вони найменше ціни і найкраща якість, то звичайно, що задоволені. Всім би радив сюди звертатися і тут купляти автомобілі. І обслуговувати. І обслуговувати, звичайно. ТО і гарантія тут ставити на гарантію. На СТО впроваджують новий підхід, який дозволив зменшити вартість та час обслуговування автомобілів. Тож відтепер Городоцька 282А – нова адреса авторизованого центру продажу та обслуговування автомобілів Hyundai у Львові.